Дуже важливий урок цієї війни – жодних сентиментів до росіян, які в більшості своїй підтримують дії Путіна і армії цієї орди вбивць, гвалтівників та мародерів. Всі ми вже бачили купу різного відео, як тікаючи з України рашисти тягнуть з собою награбоване майно з українських осель. Ну а всі ці перехоплені розмови з дружинами, які замовляють, що їм привезти – просто нелюди. Ми і так це знаємо, і в цьому ще одна різниця між українцями та російським населенням. Бо поки кацап тягне чужий килим з охопленого полум'ям будинку, наші рятують з цих будинків тварин, ризикуючи власним життям. Леся Подинська зараз покаже вам цих героїв. Хвостаті біженці не можуть втекти від обстрілів самі. Їх часто рятують останніми. Вторгнення Росії стало для нас страшним шоком. Люди похапцем тікали буквально в одних капцях, залишаючи у закритих квартирах чотирилапих. Власні домівки перетворилися для тварин на в'язниці смерті. Господарі не можуть повернутися і забрати їх через окупацію та бомби російських катів. Втім, Україна – це нація супергероїв. І увидел случайно об'явлення о том, що «помогите, спасите кота, который, типа, закритий в сумці, остався». Ну, я його спас, виложив це все в інтернет. 3-4 дня без їди і пиття. Я його спас. Так почалася перекваліфікація Олексія Суровцева. У мирний час він актор, але нині визволяє замучених голодом чотирилапих із найгарячіших точок Київщини. За 10 днів більше сотні врятованих тварин. Олексія засипали заявками. Люди дозволяють навіть вибивати двері кувалдою. Найскладніше, каже чоловік, хвостатого відшукати. Искать тебя. А он? Вот он. Не бойся. А ты думаешь, ты такой красивый, я тебя не найду, да? Кормушка есть, жарчики есть, значит, есть и кот. Идем. Кукусики. Втім, інколи дверей вибивати не потрібно. Чоловік розповідає, якось його попросили врятувати кота Тіму в Ірпені. Піднімаюсь я в квартиру за котом і розумію, що квартира, куди мені треба. Повністю розбомблена. Вот повністю. І я розумію, що Тімочки просто нет. Але дива на війні здаються часто. Я захожу в таку квартиру, і з-під дивана, і з-під завала вилазить Тімочка. І такий, такий, знаєш, такий класний, типу, гладь мене. Я тебе іскав. Тебе іскав. Боже мій. Як ти вижив? Якщо навіть господарі не забирають своїх тварин, то що говорити про тих, у кого немає господаря? У справжньому пеклі опинилися чотирилапі у притулках. Ці тварини були приречені на смерть, якби буквально з-під бомб та російських обстрілів їх не вивезли польські волонтери. Польський зоозахисник Кондрат Кузьмінський приїхав до України ще місяць тому, аби рятувати від війни українських тварин. Він показує хвостату дівчинку, яка просто дивом ціліла. Вона є з під Києва. Вона з-під Києва, з притулку, у який поцілили 7 російських снарядів. То є пес, який просто горів живцем. Ірпінь, Макарів, околиці Вишгорода. Хлопець показує місця, із яких вони вивозили тварин. Там нема води, нема їдзення. Нема води, нема їжі. Для людей нема, не те, що для тварин. Та допомога там дуже потрібна. Ось так своїх рятівників зустрічають у обстріляному притулку. Ми приїхали, і одразу було так. Бум-бум-бум. 8 разів. І волонтери з Києва кажуть, вітаємо в Україні. До війни тут було кілька сотень собак та котів. Зараз більше тисячі. Саме на цей притулок під Києвом скинули близько 7 снарядів. І там було страшно. Скрізь лежали рештки тварин, які не пережили бомбардування. Хлопці кажуть, після пережитого не могли їсти 2 доби. Але робитимуть це знову, адже за місяць вже вдалося переправити до Польщі понад 600 змордованих котів та собак. Там їх лікують і шукають домівки. Ще не називати. Ще не називали її. Спочатку вона доїде до Польщі. Там знайдемо нових власників і там будемо давати їй ім'я. Будемо її лікувати.
Тим часом ведмедів із притулку «Біла скеля» під Києвом евакуювали ще у перші дні війни. Працівники на швидкоруч зробили саморобні вольєри і на різних автівках, хто як міг, вивезли клишоногих. Це було дуже екстремальне завантаження. В нормі ви маєте мати час, ви маєте мати спеціальні клітки, досить анестезії, ветеринарів і так далі. В нас всього цього не було. Нині семеро з них бовтаються у калюжах Львівщини. Тут на заході приймають безліч біженців, і хвостатих у тому числі. У притулку домівка врятованих тварин. У мирний час живе близько 300 тварин. Але з початку війни тут прихистили, а тоді прилаштували понад 2000 тварин. Орест показує нам собак із Миколаївщини, де з притулку, де домашні, уже важко розібрати. Підбирали всіх підряд. Оцей повністю домашній собака, тобто він, ну, він жив у людей вдома. Тобто там той рижий собака теж жив у людей вдома. Але у домівці приймають не лише собак чи котів. Сьогодні тут чекають на 30 мавпочок із харківського зоопарку. Хлопці сьогодні і вчора цілий день будують такі тимчасові клітки. Тобто тут будуть бокси. Через те, що їх велика кількість, вони маленькі. І собаки, і мавпочки тут тимчасово, каже пан Орест. Далі усіх хвостатих біженців планують вивезти до Європи. Коли у небі почало гатити, ніхто не уявляв масштабів. Люди думали, що усе закінчиться через кілька днів, максимум тиждень, і можна буде повертатися. Саме тому тварин масово залишали. Але у часи війни слід пам'ятати, покидаючи свою квартиру, ви можете більше ніколи у неї не повернутися. А корм, який ви залишаєте своїй тварині, може бути останнім у її житті. Тож не залишайте. Леся Подинська, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».